Перед початком обговорення основних питань порядку денного виступив Олександр Переста з інформативним звітом по роботі комісії щодо реконструкції будівлі ЦНАПу. Разом з комісією було вирішено надати забудовнику можливість продовжити роботу до 30 жовтня. На нашому розпочинку комісії, що навіть цей термін, який ми надали, не дасть можливості виконати і об'єкт здати в експлуатацію, якщо на об'єкті будуть працювати двоє, троє або п'ять працівників. Дирячий план обіцяв, що на протязі тижня у нього на об'єкті будуть працювати 25-30 чоловік. У нас є рекомендації, якщо не будуть виконані роботи згідно графіка, будемо виходити з пропозицією про заміну підрядчика виконання робіт на об'єкті ЦНАПу. Ігор Гусєв, військовий комісар, повідомив про початок зборів військовозобов'язаних в період з 23 вересня по 2 жовтня. Залучати планують всіх придатних до служби в армії віком до 60 років. Збори будуть проводитись на базі нашої військової частини, АР-15-56, тобто Мухачева нікуди виїжджати людям не потрібно. Вони всі будуть проходити тут збори і відповідно на ділянки Мухачевської ділянки полігону АР-15-56 будуть проводити заняття з виконанням практичних стрільб і практичних занять. Проходження зборів призивистом гарантується збереження їхнього місця роботи, державне страхування на час зборів. Вони забезпечуються безкоштовно формою, харчуванням, проживанням та медичним обслуговуванням. Крім того, резервіст має можливість на таку укладання контракту вибирати собі термін проходження контракту військової служби військової частини терміном від 6 місяців до відповідно терміну до 5 років. Найбільше питань порядку денного стосувалось передачі, надання, вилучення чи продажу земельних ділянок. Наприкінці сесії внесли зміни до місцевого бюджету згідно попередньо розглянутих питань та розподілили кошти згідно програм розвитку. Беручи до уваги пропозиції головних розпорядників коштів місцевого бюджету, пропонується розподілити залишок коштів, що склався на 1.1.2019 року по спеціальному фонду бюджету в сумі 448 тисяч гривень, спрямувавши його на реалізацію програми покращення екологічного стану в місті Мукачево. Також здійснити перерозподіл коштів у межах загального обсягу бюджету за головними розпорядниками коштів місцевого бюджету по загальному та спеціальному фонду, в тому числі за рахунок податків розвитку, спрямувати кошти в сумі 410,5 тисяч гривень на реалізацію програми сприяння створенню та діяльності ОСВБ, 700 тисяч гривень на реалізацію програми реформування та підтримки водопровідного каналізаційного господарства. Також затвердити зміни до розподілу коштів на здійснення заходів фінансування, яких проводиться за рахунок коштів бюджету розвитку та зміни до розподілу видатків на реалізацію місцевих програм, які фінансуються за рахунок коштів міського бюджету. А після закінчення сесії пообіцяли вирішити звернення мешканців, що страждають на алергію через цвітіння амброзії по вулиці Яблуневського.